Перша доповідь музикознавця і музиканта Олени Щербини називається «Відображення української ментальності у музиці сучасних українських композиторів». І вона також має можливість проілюструвати свою доповідь виконанням фрагментів музичних творів, про які вона буде розказувати. Отже, я з великою вдячністю і з великим інтересом надаю слово нашій першій доповідачці Олені Вікторівні. Тема моєї доповіді звучить так: відображення української ментальності в творчості сучасних українських композиторів. І я би хотіла в ній викреслити таких три основних напрямки. Перше, це все ж таки дати поняття тлумачення ментальності, може в більш такому широкому сенсі, з точки зору метафізики, да. Потім визначити риси саме притаманні українській ментальності і спробувати на прикладі творів українських сучасних композиторів відчути ось ці риси, які притаманні нашому народу. Тому що ми не завжди можемо, музика взагалі це невербальна форма, це невербальне явище. І це така область абстрактного мислення. Це сфера почуттів, емоцій наших різних станів. І, в принципі, ось саме на прикладі творів спробувати відчути ось ці наші риси. Тобто, якщо казати про ментальність, тут вже багато говорили, я б хотіла просто таке зазначити з своєї сторони, як я розумію це питання. Ментальність – це певна якась духовна конструкція, це не матеріальне явище. І це певна якась конструкція, яка утворювалась нами, українцями, протягом багатьох віків, а може навіть тисячоліть. Утворювалися нашими емоціями, нашими думками. І якщо подивитися на це питання в більш такому широкому сенсі, з точки зору, наприклад, теософії або метафізики, ми знаємо, що існують матеріальний світ і духовний світ, видимий і невидимий. Так от, саме ментальність – це духовна якась певна конструкція, яка згідно космічних законів, вона утворилася протягом багатьох наших втілень, як є закони перевтілення, реінкарнації, багато космічних законів. Так от, це певна якась сутність, яка утворюється на одній території, одніми тими ж, можна сказати, душами, які приходять, уходять, тут перевтілюються. І, тобто, ми самі знаходимося в цій сутності, духовній субстанції, або в егрегорі є різні такі слова, синоніми. І ми залежні від неї, ми на неї впливаємо, на цю нашу ментальність, а вона впливає на нас. І я хочу навести такий приклад, щоб доказати, що, в принципі, кожна нація, кожна країна або кожна територія, вона має свою ідентичну, унікальну ментальність, яка відрізняється. Наприклад, російська від української, від казахської, від німецької. Такий приклад. От дивіться, якщо ми візьмемо різних вокалістів, наприклад, українця, досвідчених, професійних, українця, наприклад, росіянина, казаха, і запропонуємо їм заспівати українську народну пісню. Вони всі хороші, вони всі гарні, професіонали. От хто краще заспіває українську народну пісню? Звісно, представник України. Так само, як і казахську народну пісню, краще заспіває казах. А чому? Чому? Тому що це, мабуть, те, що в нього ось це, як ми кажемо, шарм, дух, цієї пісні, цього стану, передасть краще той, хто народився, хто проживає на цій території, або хто має, до речі, я би сказала, що навіть ментальність, це притаманна, має закладена в нашому генетичному фоні.
Чому? Тому що, от дивіться, ви може пам'ятаєте, була така вокалістка дуже популярна наприкінці минулого сторіччя, Квітка Цісик. Вона була американського походження, але мала українське коріння. І вона робила багато записів українських і народних пісень, і естрадних пісень. І, до речі, дуже вдалих. І от ніколи, не проживаючи на території України, не знаючи наших яких обичаїв, наших яких фольклору нашого, навіть, ну, може, вона і чула ці пісні, але вона змогла дуже влучно, дуже ціпко, так як кажемо, в точку, да, передати сам цей стан, оцей неповторний шарм української пісні. І, наприклад, були ще такі спроби, ну, сьогодні буде музичні такі приклади, от, наприклад, російська естрада, є і українська естрада, так от, у нас є якісь популярні шлягери, да, популярні там дуже. І росіяни намагалися взяти от такий наш продукт якийсь, ну, якусь пісню таку, хіт якийсь, перекласти російською мовою, зробити якусь там зміну аранжировки, щось додати і видати як за свій продукт. І, до речі, до речі, саме ось навіть фахівці-професіонали вважають, що ці спроби були невдалими. Тому що, по-перше, змінюється мова, а мова – це, в першу чергу, це ознака, да, ментальності. Мова змінилася вже по-іншому звучить. Вже зміняється оцей шарм, як ми кажемо, да, духу цієї пісні. І, ну, було зазначено, що, ну, не вдало. От всі ці спроби, як вони не звучали по-іншому, але все ж таки воно не вдало, і оригінал вважається найкраще. І я хочу сказати, от таке розуміння ще, до чого я веду, от ментальність, точку зору, да, от як духовна субстанція, що вона формується довшим періодом, тривалим періодом. Це ми маємо це усвідомити, для чого? Для того, щоб бути дуже, дуже, господі, це мені. Відповідальними за свої думки і за свої емоції. Чому? Тому що ментальний план, цей ментальний план, астральний план, він більш, як кажуть, живучий, як каже нам позачасова мудрість, він більш живучий. І там оці всі наші думки, всі наші емоції, вони накопичуються от в цій ментальній конструкції. І тобто ми маємо розуміти, що всі наші погані думки, якісь негативні емоції, вони нікуди не діваються і знаходяться тут серед нас, і вони нас оточують, і ми хочемо, не хочемо, ми напитуємося ними. І з цього приводу, зараз, от якщо ви казали про війну, да, багато таких от заходів робляться різними духовними групами, як суспільні молитви, суспільні медитації на підтримку України, на підтримку наших воїнів. Одна медитація або молитва на захист нашого неба, да? Ми, наш намір, наше спонукання, це дуже важливо, це знову ж утворювання оцієї думкоформи або мислеформи, або якогось такої субстанції, яка вона залишається в просторі і вона накопичується знову ж таки. І при певному, як кажуть нам космічні закони, при певному збігу обставин, час, події, якісь потужність цієї думки має бути дуже міцна, вона починає розкриватися. І, до речі, саме зараз можна сказати, що оці всі думкоформи, вони почали працювати. А для мене, як на мене, лакмусова бумажка, такий показник, да, це те, що от з початку війни, я так спостерігаю, дуже велика кількість людей почали розмовляти якось одномоментно почали розмовляти українською мовою. Причому я викладач, і я працювала з різними дітьми, і сім'ї є такі, які багато переселенців, які до війни казали, ну, будь ласка, давайте от російською будемо уроки проводити. Я говорю, ну, добре, давайте, якщо так дитині зручно, якщо їй психологічно, вона, їй комфортно, будемо російською. Але, знаєте, зараз ці діти, і навіть ці батьки, хтось краще, хтось гірше, але всі перейшли на українську мову. І це вони відчувають певний, їх ніхто не примушував, до речі, але я так розумію, що люди відчувають якийсь поштовх такий, поклик зсередини, якусь необхідність почати розмовляти українську мову. І ще я хочу зазначити з приводу ментальності, що ми теж казали, да, духовність, вона нерозривно зв'язана з поняттям духовності, але
якщо ми беремо всі ці невидимі наші світи і плани, то ми кажемо, є у нас план почуттів, астральний план, там, ментальний, але ось духовний саме план, він стоїть ще вище за ментальний. І саме духовний план, він визначає ментальність, а не навпаки. Чому? Тому що на духовному плані зберігаються, да, і там знаходяться найпотужніші думки, найпіднесеніші думки, найнатхненніші ці всі наші наміри. І ось саме вони, бо наші думки, вони не завжди високодуховні, вони не завжди позитивні, а ось саме духовний план – це самі високі думки. І ось я хочу такий теж приклад з історії навести. От 16 грудня 1989 року український письменник-філософ Олесь Бердник наш створив гуманістичне об'єднання «Українська духовна республіка». Вона була запланована як вільна асоціація братства українців у всьому світу, що ґрунтується на духовній консолідації, яка стоїть над політичними, соціальними, ідеологічними та конфесійними відмінностями. Не заперечуючи значимості матеріальної культури, асоціація утверджує примат духовних, культурних, наукових, художніх цінностей цивілізації. Прихильники Української Духовної Республіки виходять з того, що нація, що таке нація? Це не випадкове поєднання родичів і сімей, а могутній колективний дух, який має в еволюції Всесвіту своє унікальне призначення. Ну, дивіться, було проведено 6 соборів протягом, коли ще був живий Олесь Павлович Бердник. І кожен собор, це був 90-й рік, 91-й, 92-й, 95-му році був останній, 6-й собор, який проходив у Витачеві. До речі, в Витачеві і пройшло це дійство закладення цього каміння і про оголошення Української Духовної Республіки. І треба сказати, що Олесь Бердник, ну, у мене була така нагода поспілкуватися з його дружиною Валентиною Бердник. І вона розказувала про нього дуже багато, що це була людина велетень, дуже сильна людина, в неї така доля була складна, і заслання були, але кажуть, що коли от, люди сиділи в аудиторії, і він тихесенько десь заходив, ну, ззаду, то всі одразу поверталися і хотіли подивитися, хто ж там зайшов, бо він володів такою, мав таку дуже потужну енергетику. І розказують теж такий випадок в його житті, що життя його, він подорожував, дуже любив мандрувати, і він потрапив, коли він подорожував по Індії, це ще давненько було, за часів Саїбаби, то він потрапив до його ашраму. І Саїбаба, коли побачив цю людину, він відчув незаурядність, м'яко кажучи, цієї людини, він його запросив до себе на аудієнцію, він так любив робити. І він сказав, що я можу виконати твоє якесь бажання. А він каже, до мене нема бажань. Каже, ну добре, тоді я відповім на якесь ваше питання. І він запитав, про що? Про долю України. І свій баба сказав, що та країна, на гербі якої є тризуб Шиви, то майбутнє цієї країни дуже велике, і вона має, в неї, як кажуть, призначення дуже велике, місія, і вона має його виконати. Ну, такі є така от історія. А якщо повернутися до собору, до цього і до цієї Української Духовної Республіки, то дивіться, в цьому році вже буде 33 роки, як пройшло це дійство, проголошення, да, як була закладена ця думка, форма. З цими годами вона там намагнічувалася, да, набиралася, є ж закон полярності космічної, думки притягувались, намір. І тільки зараз, от зараз, на мою думку, от, вони ці процеси почали діяти, вони набувають потужність. Ну і я хочу все ж таки до теми нашої української ментальності перейти і сказати, ну, по-перше, що це? Це українська наша мова, да? Основна така ознака. Кожна країна, кожна нація має свою мову. І наша українська мова, до речі, вона дуже різна, так м'яко кажучи. Ми маємо багато діалектів. І так само, ну, народна творчість, фольклор, на яку спираються композитори, коли вони створюють свою музику, вони спираються на народний фольклор. Українські пісні, вони теж різні. Наприклад, є пісні Західної України, як і мова во Львові українська, вона одна.
Так само є пісні народні, я маю на увазі, фольклор південної частини України. Там теж є, і мова там, до речі, інша. Хоча вона дуже схожа на російську, але вони кажуть, ні, це українська мова, ну вона така. І, до речі, ці діалекти, це не є погано, це є добре, тому що це проявлення ще одного космічного закону, закону єдності. І він звучить так, це проявлення різноманітності в єдності. Тобто країна наша велика, територія величезна, і ну, по європейських стандартах ми дуже велика країна, і тому таке от велике різноманіття. До речі, це різноманіття не тільки в мові, в музиці, да, ну, в фольклорі, будемо так казати, вона відображається і в вишиванках, наприклад. Кожен регіон має свій колір особистий, притаманний, свій візерунок, притаманний саме цьому регіону, свої сукні, наприклад, жіноче вбрання, воно теж відрізняється. Віночки навіть, які плетуть дівчата, вони теж різні. Наприклад, на Заході використовують навіть траву, я дивилася, вони більше і за формою вони відрізняються. Так от, це все, знову ж таки, да, от, такі різноманіття. І я хочу зараз показати два твори композитора Богдани Фільс. Вона представниця саме Галицької школи. До речі, вона наша сучасниця. Вона жила 1932-2021 рік. Тобто вона пішла з цього плану буття тільки рік по тому. І в цих двох творах, на прикладі цих двох творів, я пропоную спробувати відчути все ж таки от певні риси нашої української ментальності. Ну, до речі, ці два твори – це будуть дві присвяти. Перша присвячена композитору Василю Барвінському, це теж наш композитор, він був, до речі, наставником Богдана Фільс. Друга присвячена Косанатольському, теж нашому українському композитору. Коли пишеться присвята, то зазвичай композитор намагається передати стиль того, кому присвячується цей твір, або і надати цитату з якогось твору. І тут буде цитата із твору Барвінського, з думки його, а в другому творі буде цитата в кінці в меланхолічному вальсі з Косанатольського, ой, ти дівчина з горіха зерня, там в кінці, якщо почуємо цю п'єсу. Але ці два твори, вони по характеру, вони сумні. Ну, назва навіть така, да, сумна пісня, меланхолійний вальс. Чому? Тому що доля і цих композиторів, і самої Богдани Фільс, вона була достатньо складною. І вона була важкою долею. І от, наприклад, Василь Барвінський, взагалі, ну, то, що вони були всі в засланні, і мало того, Василь Барвінський взагалі називав себе композитор без нот, бо в його житті була така трагедія, крім того, що він був і репресований, і був показовий суд над ним, але ще його примусили відмовитись від своїх творів, від своєї спадщини. І за рік до його 60-річчя на подвір'ї, яке він очолював, було спалено прилюдно всі його твори, всю його бібліотеку, а композитора було заслано у далеку Мордовію, звідки повернутися було мало шансів, але він повернувся, і все своє подальше життя він присвятив тому, що він намагався відтворити всі свої, ну, твори по пам'яті. Отже, які тут можна буде спробувати відчути настрої, да, або риси? Ну, по-перше, це підвищена емоційність, да, чуттєвість, сердечність, співчуття, певний сум, мінливість настрою і певний трагізм. Ну, трагізм, тому що взагалі, я повторюся, і доля композиторів, і навіть доля нашої країни, вона достатньо трагічна. Це постійна боротьба за свій суверенітет, за територіальну цілісність на фоні Голодомору, репресій і таке інше. Отже, давайте все ж таки послухаємо. Thank you.
і меланхолійні вальс. Хоча, до речі, Богдана Фільц дуже відома і за межами нашої країни, і в її спадщині понад 400 творів для хору, хорових творів, і вони взагалі такий більш світлий мають характер віднесений. А я хочу показати ще одного композитора і ще декілька творів і поговорити про інші якості, які притаманні нашому народу, нашій ментальності. Отже, я хочу пару слів сказати про Мирослава Скорика, нашого славетного українського композитора. До речі, дуже відомого за межами України. В нього життя так склалося, що він працював і в Америці, і в Австралії певний тривалий період свого життя. І, до речі, він працював у всіх, які тільки існують жанри музичної культури. І нема такого жанру, в якому він щось не залишив, якийсь твір. До речі, перші його твори були написані в жанрі естрадної пісні. І якщо, може, пам'ятаєте, така пісня була «Не топчіть конвалі» в духі рок-н-ролу. Це його пісня. І це перша спроба, до речі, зробити свій такий неповторний стиль. До речі, стиль Скорика, він дуже відрізняється, кожного композитора свій стиль, але от саме Скорик, він зміг створити саме такий свій, цікавий, дуже неординарний стиль. Чому? Тому що він поєднує, до речі, в нього так життя склалося, що він мав стати композитором, бо в нього в сім'ї його бабця, сестра його рідної бабці по материнній лінії була ніхто, як Соломія Крушельницька. І вона побачила талановитість юного хлопця, ще маленького навіть хлопця, і почала перше з ним займатися. А батько його не був музикантом, але він дуже добре грав на скрипці і знав багато гуцульських народних пісень. І дитина просто виростала в такому середовищі, вона напитувалась цим всім тематизмом і взагалі цією аурою такою натхненною. Але там не теж він був засланий. До речі, малою дитиною 7 років, і він і його сім'я були заслані до Казахстану. Там йому пощастило, і він там була або школа, або студія якась музична, і з ним займалася дуже видатний такий викладач на ту пору, Валентина Кантурова. Вона була, до речі, ученицею Рахманіна. Тобто, слава Богу, що так, і він вже коли повернувся до Львова, то вже він поступив до консерваторії, теж багато працював. І він, можна сказати, перший з таких класичних композиторів вводить в свій стиль елементи джазу. Це дуже сміливий вчинок.
взагалі використання ну, джаз саме так як стиль, так і будемо казати, ну, він потребує певної внутрішньої свободи, такої неординарності. І, до речі, сам Мирослав, кажуть, був такий скорик, ну, він був такою дуже своєрідною людиною, такою, мав свою думку, він ну, своєнравною, можна так навіть сказати. І ось от ці елементи, джазові елементи, елементи рок-н-ролу, елементи блюзу, просто манера сама, та, виконання, воно все це і притаманно його особистому стилю. Але я хочу зараз показати один його найпопулярніший твір. Хоча його творчість і взагалі його твори, вони позитивні більш, да? Вони позитивні, вони веселі, вони такі життєстверджуючі. Але саме його мелодія, ля мінор вона називається, стало чомусь от зараз, з початку війни, візитною карточкою нашої України для іноземців. До речі, я ще хочу сказати, що він працював навіть жанру музики для кіно. До речі, він написав у 64-му році музику до кінофільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». І за висновком ЮНЕСКО, до речі, цей фільм увійшов у десятку найкращих фільмів всіх часів і народів. Крім цього, ця мелодія, яку зараз я проілюструю, написана до теж одного з фільмів, називається «Високий перевал». І саме, от, я не знаю чому, бачите, вона більш лірична, більш така душевна. От коли почалась війна, я, як мені було цікаво, я весь час там спостерігала в інтернеті, в Фейсбуці, всі західні оркестри, і європейські, і американські, і австралійські, вони вважали за потребу Справа в тому, що він саме зміг написати таку музику, тобто простими словами для дитини пояснити складні форми. Наприклад, сонатний алегро – це дуже складний такий матеріал, який діти вже опанують перший-другий клас. Форма сонатного алегро, тобто якусь сонатіну треба заграти. Але, да, є композитори Моцарт, Бетховен, але ці сонатіни заважкі. А ось Беркович, він зміг написати таку сонатинку, яку вже дитина в першому класі може заграти. Я хочу показати один твір. Ну, до речі, дуже, вибачте, я перескокую. Люди люблять цього композитора, його твори, вони залюбки грають, вони лаконічні, вони продумані дуже піаністично, методично, дуже яскравий тематичний матеріал. Я хочу показати одну прелюдію з циклу його 24 прелюдій. «Мі мажор» називається, номер 9. Пам'ятаємо. І як на мене, то от в цій прелюдії вона дуже світла, дуже натхненна, піднесена. В ній можна сказати, відчуваються найкращі риси тої радянської епохи. Бо не все було погано, було й добре. І ось, як на мене, то вона мені символізує найкращі ці стани, піднесення такі ось, які були притаманні той епосі. Тому що ну, кожен композитор, він відображає себе в епоху, він живе в неї, він, і в його творах вона якісь ну, риси простежить. Thank you.
Перепович працював, до речі, в Києві в дитячій музичній школі номер 6 і з дітьми, і Бугліера, це наш київський композитор. І я хочу розказати ще про одного композитора, це Валерій Давидович Подвала, який, до речі, виключно писав музику для дітей. І він теж зробив свою розробку, свій методичний посібник для дітей, але в галузі дитячого творчості. Тобто в нього, якщо Беркович там давав школа гри на фортепіано, то в нього у Подвали є така збірка методична, називається «Давайте створювати музику». Тобто по цій збірці діти вчаться створювати музику, писати її, як її написати, як передати душ, як передати певний стан. До речі, популярна ця збірка за межами України. І працював Валерій Подвала в нашому музичному, зараз Інститут музики Глієра. Я його, до речі, особисто, в мене була така нагода познайомитись. Це була дуже світла людина, знаєте, такий з дуже високим, ну, гарним почуттям гумору, якщо можна сказати, сильним почуттям гумору. І на його пам'ять, він недовго було в нього життя, він народився в 32-му році і пішов в 2003-му році. Але на його на пам'ять у нас в Лієро кожен весну проводиться конкурс серед діточого пам'яті Валерія Подвали, де дітки представляють свої твори, музичні твори. Тобто пишуть і на конкурс присилають ці твори, виконують самі, або хтось їх виконує. Є ось такий конкурс. Ну, взагалі гасло було в нас таке, що всі діти талановиті, казав Валерій Давидович, і тільки від учителя залежить, наскільки яскраво розкриється цей талант. Хочу ще два твори його показати, дуже маленькі. Називається перший «Полька дисонанс», а другий називається «Капризуля». Да. І от в цих творах, щоб ми... От, передається оцей світ дитини. Ну, до речі, «Полька дисонанс», вона взагалі дуже кумедна. І тут можна простежити навіть таку... Thank you.
Я хочу тільки сказати, що ми взнаємо наш світ і розуміємо світ і п'яти відчуттями. Це зір, смак, дотик, слух і нюх. Так? Але в нас є шостий орган, який ми відчуваємо випромінювання, хвилі, колихання, вібрацію і таке інше. І головне, що у нас в товаристві знань є програма, так? У нашому. І там програма йде така, що збігаються частоти світла і частоти звуку. От. І дуже велика, значить, це виходить така якась ситуація, при якої одне уходять в основному Польщі, так? Планетарії. От. Ідуть доктора наук, от. Я дивлюсь математики, там, якими працюю в університеті. Фізики і так інше. І каже, у мене щось таке відбувається, якесь нове відчуття, от, і якісь нові проблеми в мене виникають, і я розумію більше значить, якихось знань у своїй галузі. Таке збудження його таке доведе. Тобто мова йде дійсно, що музика надзвичайна і стає можливе для того, щоб пізнання ще раз через звідси, через випромінювання, через колихання, через вібрації. Ну, я хочу закінчити і сказати, що ну, ми перестаємо практику, західний характер почуття гумору для нашого народу. До речі, ну, зараз навіть да, от, на часи війни, але якби не були якісь події такі жахливі, да, на наступний ранок наш народ знов придумає якийсь анекдот, або жарт якийсь, або прибаутку. Ну, тобто, оце от риска, вона притаманна. І я хочу показати один останній твір. Це Іван. До речі, це учень Борислава Скорика. Він дуже коротенький. Це зовсім інша музична мова, можна сказати. І це одна з прелюдій, з циклу прелюдій 24 прелюдій для фортепіано, прелюдія номер 13. Чому я саме цей твір хочу показати? Тому що тут втілення такого є художній принцип, дасів, називається грутеск. Тобто, да, це, ну, якщо ми кажемо про космічні закони, то це, в принципі, поєднання дуже полярних якихось таких станів. Це може піднесене якесь і облизне, фантастичне, і реальне. І до чого я це веду? До того, що, як на мою думку, то, ну, все, це, воно все тут є. І, в принципі, наше життя, воно є той тест, тому що тут існує все і зараз. І натхнене, і високе, і таке огидне, ми кажемо, що це так. Тобто тут трошки інша музична мова, але передається певний там. Можна.
хочу просто перерахувати, перечислити всі ті наші риси коротко, в одному реченні, які... які притаманні нашому народу. Тобто просто перечислити. Просто визначити основні українські риси нашої нації. Перерахувати. Це терплячість та спільність, емоціональність та сентиментальність, чутливість, ліричність, поетичність, сердечність. Притаманна нам ліричність нації, дворідний гумор та артистизм, прагнення до волі та свободи, тісне зв'язок з природою, родинні сім'ї, агова родичність, перетерплячість,